Любителям спорту Сумщини – мої найщиріші березневі вітання. Підсумки виступів наших легкоатлетів на зимовому чемпіонаті Європи в Глазго. Медалі представників Сумщини на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука у приміщенні в турецькому Самсуні. Восьма перемога випускника Інституту фізкультури педуніверситету Кирила Горобця на міжнародному турнірі зі змішаних бойових мистецтв серед професійних бійців. Дві перемоги волейболістів ШВСМ СумДУ і дві поразки баскетболістів Державного університету в першостях України у вищій лізі. Вихід футзальної команди «Футцентр СумДУ» до фіналу чотирьох розіграшу Кубка України. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Кращим виступом серед представників Сумщини на зимовому чемпіонаті Європи з легкої атлетики у шотландському Глазго стало сьоме місце у бігові на 400 метрів сумчанина Віталія Бутрима. У попередньому забігові він фінішував другим після майбутнього чемпіона континенту, чемпіона світу 2017 року у бігові на 400 метрів з бар'єрами норвежця Карстена Вархольма 47.22. У напівфіналі покращив свій попередній результат до 47.20, але фінішував четвертим, тоді як прохідною до фіналу стала третя позиція з результатом 46.81. Студентка СумДУ донеччанка Анна Красуцька, маючи у сезоні результат 14 метрів 1 сантиметр у потрійному стрибку, у кваліфікації стрибнула на 13.82, замкнувши список фіналісток. У фінальних змаганнях додала до нього ще 13 сантиметрів, але вище 8-го місця піднятися не змогла. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина у попередньому забігові на 60 метрів з бар'єрами показала четвертий результат – 8.15. Пробилася до напівфіналу, але шосте місце з результатом 8.11 поховало усі її сподівання на участь у фіналі Європейського чемпіонату. Підсумку вона 11-та. Аспірант СумДУ Євген Гуцул у попередньому забігові на 800 метрівці посів скромне четверте місце з не менш скромним результатом – 1:50.29. І наступні два кола змагань, напівфінали і фінал, дивився вже з трибуни, посівши 26-ту сходинку підсумкового протоколу у цьому виді програми. Студент СумДУ Володимир Супрун не вразив ані високим місцем, ані кращим результатом сезону. У нього лише 6.87 у бігові на 60 метрів, п'яте місце у попередньому забігові і у підсумку це 31-й результат. На жаль, без нагород для сумчан завершився чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, який відбувся в Олешках. Анастасія Лукашевич на дистанції 4 кілометри серед юніорок показала четвертий результат – 15:54, не добігши до бронзової медалі 16 секунд. Четвертим у забігу юніорів на 6 кілометрів фінішував Кирило Юрченко. За збігом обставин він теж не дотяг до призового місця, ті ж 16 секунд. Турецький «Самсун» цими днями приймав чемпіонат Європи зі стрільби з лука у приміщенні, і представники Сумщини здобули на ньому кілька нагород. Так, випускниця магістратури Інституту фізичної культури педуніверситету Лідія Січеникова у індивідуальних змаганнях жінок здобула срібну нагороду, програвши фінал росіянці Саяні Церемпіловій. Сумчанка Поліна Радіонова у бронзовому фіналі поступилися іншій лучниці з Росії Інні Степанцовій. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова стала шостою, а уся українська жіноча трійця здобула бронзові нагороди. Українська чоловіча збірна, у складі якої разом з львів'янином Юрієм Гавелком і харків'янином Віктором Рубаном стріляв випускник СумДПУ імені Макаренка Владислав Лісняк, посіла друге місце слідом за росіянами. А от студент Інституту фізкультури педуніверситету чернівчанин Іван Кожукар виграв юніорський фінал у росіянина Ігоря Григоренка, ставши чемпіоном Європи. У складі української команди на чемпіонаті світу з біатлону у шведському Остерсунді 7-17 березня виступатимуть шестеро наших земляків. У чоловіків це Артем Тищенко і Руслан Каленко, у жінок олімпійські чемпіонки Сочі в естафеті сестри Семеренко, уродженка Суми Анастасія Міркушина і студентка Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка, новоспечена срібна призерка чемпіонату Європи у білоруських раубичах Юлія Журавок. Минулої суботи в Києві відбувся міжнародний турнір зі змішаних бойових мистецтв серед професійних бійців WWFC-14. У одному з файтів взяв участь заслужений майстер спорту з Панкратіону, 24-річний випускник Інституту фізкультури педагогічного університету Кирило Горобець, який до цього, починаючи з 2015 року, відтоді як виступає як професіонал, встиг провести 8 поєдинків і лише у одному зазнав поразки.
Суперником сумчанина, який представляв клуб «Шторм», став 38-річний азербайджанець Гасан Азізов з бакинського клубу «Бута Файт», у активі якого 4 перемоги у 6 проведених боях. Власне, за регламентом цей файт не відбувся. Вже у кінцівці другої хвилини першого раунду Горобець, провівши до цього кілька атак, спромігся провести вкрай складний, а тому доволі унікальний технічний прийом – банана-спліт. І його суперник змушений був просити про зупинку бою. Тож тепер статистика виступів на професійному ринзі вихованця заслуженого тренера України Сергія Чередніченка – 8 перемог у 9 проведених файтах. 4 нагороди різного гатунку вибрали вихованці заслуженого тренера України Юрія Голуба-молодшого і Віталія Дегтяря з клубу «Чемпіон» на змаганнях розіграшу Кубка України з мас-реслінгу серед юнаків, який відбувся у Мелітополі. Єгор Крупський став кращим у вазі 80 кілограмів. Бронзовим призером у цій же категорії став Дмитро Горшков. Кирило Крупський посів третє місце серед атлетів категорії 59 кілограмів, а Матвій Юхтенко медаль такого ж гатунку здобув серед тих, чия вага не перевищує 54 кілограми. Після 2 перемог у матчах плей-офф клубного чемпіонату України з настільного тенісу над полтавською ТТТІАМ і чернігівським ПАС-АВТО, гравці тенісної академії в Чернігові взяли участь у особисто-командному чемпіонаті України. Збірна Сумщини, на жаль, лишилася четвертою, програвши на півфінал чернігівчанам 2-3, а у бронзовому фіналі поступившись львів'янам 1-3. Пара Олексій Сарматов-Олександр Тужилін здобула срібні нагороди, поступившись 0-3 київсько-чернігівському дуету гравцям національної збірної України Євгену Прищепі і Віктору Єфімову. Вельми напруженими і надзвичайно безкомпромісними виявилися обидва матчі 13-го туру чемпіонату України, у яких волейболісти ШВСМ «Сумдиу» приймали свого сусіда по нижніх сходинках турнірної таблиці Української суперліги фаворита з Лубнів на Полтавщині. Дві перші партії п'ятничного матчу відбулися, мов, під копірку. 27-25 перемагають господарі паркету. У третьому мікроматчі знову команди розійшлися на тайбрейку, однак цього разу «Фортуна» посміхнулася фавориту – 26-24. І лише у четвертому сеті перевага сумчан була більш-менш очевидною – 25-21. Наступного дня сумчани почали з локальної перемоги 25-22, але у другому сеті з точністю до навпаки тріумфують гості. Точно з таким же рахунком фаворит перемагає і у третьому сеті, забезпечивши собі як мінімум очко за прояв бійцівських якостей. А от сумчанам за 2 турнірні очки довелося поборотися у четвертій партії, яку команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя виграла 25-17, а потім і у швидкоплинному п'ятому сеті, схиливши врешті-решт шальки Терезів на свій бік за рахунку 15-9. У інших матчах цього туру збірна Харківщини «Юракадемія» двічі по 3-1 виграла у хмельницького «Новатора». У вінницькому дербі МХП «Вінниця» і «Серце Поділля» обмінялися перемогами по 3-2, а чернігівський «Буревісник» ШВСМ налякав львівського «Баркома» «Кажани», відібравши у нього очко у першому матчі 2-3, а от другий програв в суху. Тож у сумчан 21 очко, з яким вони на 6-му місці серед вісімки команд Суперліги, і 8-9 березня у матчах 14-го туру готуються приймати чемпіона і лідера національного чемпіонату львівського «Баркома» «Кажани». Баскетболісти «Сумдиу», на жаль, не спромоглися на мажорній ноті завершити груповий турнір першості України серед команд вищої ліги, двічі поступившись аутсайдеру групи 1 Кременчуцькому «Кременю» КДЮ США-2. Перший поєдинок команда Ярослава Ковальова програла 61-74. У другому баскетболісти Полтавщини мали 12-очкову перевагу 87-75. З 11 перемогами і 21 поразкою «Сумдиу» на 6-му місці турнірної таблиці групи 1, маючи 43 очки, втім у Кропивницького «Золотого віку» 41 очко і 2 матчі у запасі. І чоловіча, і жіноча гандбольні команди Сумського державного університету цими днями провели матчі першості України у вищій лізі. І якщо дівчата, програвши одеській Південній Пальмірі перший матч 31-38, у другому реваншувалися 33-31 і з 9 очками посідають 6-те місце в турнірній таблиці серед 10 команд, то чоловіки двічі поступилися Запорізькому «Мотору» 3-28-32 і 25-38. Підопічні Максима Кунпана на позиції одноосібного аутсайдера, не маючи жодного турнірного очка.
Абсолютно несподіваним, втім вельми приємним, став результат повторного чвертьфінального матчу розіграшу Кубка України з футзалу, у якому сумський футцентр «Сумдеу» 2 березня приймав хмельницького «Сокола». Після виїзного обміну голами команда Сергія Писоцького принизила команду екстраліги нищівною поразкою 5-0, забезпечивши собі вихід до фіналу 4-х кубкового турніру. У складі сумчан дублем відзначився Руслан Острога, по голу оформили Віталій Катеринін, Дмитро Ігумнов і Максим Мисловський. Тим часом визначилися пари учасників матчів 1/8 фіналу першості України з футзалу серед команд другої ліги. Сумський «Лекс» ВСК «Сумбут» з'ясовуватиме стосунки з Сєвєродонецьким «Щитом», з яким спочатку зіграє на виїзді, а потім проведе повторну домашню зустріч. Базові дні проведення матчів 1/8 фіналу – з 4 по 10 і з 11 по 17 березня. Футзальна команда «Сумдепу» імені Макаренка з рахунком 5-2 завдала поразки футзалістам Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка у матчі 4-го туру студентського чемпіонату України. Педагоги, які з 4 очками на 3-му місці турнірної таблиці, мають зіграти ще з сумськими політехніками і тими ж полтавчанами. Лідер, чинний чемпіон України, команда Харківського національного університету імені Каразіна з 10 очками, 8 у сумських політехніків, полтавчани ж одноосібні аутсайдери з нулем у активі. Зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини, образно кажучи, вийшов на фінішну пряму, а відтак усі матчі на цьому відрізку турнірного шляху відбуваються вельми напружено і завершуються доволі несподівано. У перенесеному матчі 10-го туру в Суперлізі чинний чемпіон «Технологія» лише за 50 секунд до сирени завдяки голу Євгена Петракова схилила таки «Шальки» Терезів на свій бік у зустрічі з «Компсервісом». Останній поступився віце-лідеру «Лекс» ВСК «Сумбут» у матчі 11-го туру з рахунком 0-2. «Технологія» ж знову вирвала перемогу знову у кінцівці матчу, і тепер вже турнірною жертвою команди Михайла Жала знову ж таким же рахунком 3-2 став «Сумихімпром» СДПУ. Роменському рятувальнику, який у 11-му турі зустрічався з дублерами футцентра «Сумдеу», хвилюватися начебто було не варто. Відстань між командами в турнірній таблиці – 4 позиції. Лідер чемпіонських перегонів на 16 очок випереджав суперників, які до цього двічі поступалися лідеру 2-7 і 1-9. Роменчани повели у рахунку на 8-й хвилині після влучного удару Сергія Бабиніна. І цей гол спричинив своєрідну ланцюгову реакцію з обох сторін. На 7-й хвилині Денис Довгополов зрівнює рахунок. За хвилину рятувальник знову попереду після успіху Володимира Чухненка. Бабинін на 11-й хвилині оформив дубль, а під сирену, що сповістила про завершення першої половини матчу, голом у роздягальню дублером футцентра «Сумдеу» відзначився Дмитро Баранник 4-2 на користь роменчан. Тайм другий перевершив свого попередника величезною кількістю моментів для 100% взяття воріт, причому як одних, так і інших. І якщо у створенні гольових моментів перевагу мали роменчани, то футцентр «Сумдеу-2» за принципом «не забиваєш ти, неодмінно заб'ють тобі» за 5 хвилин до завершення матчу спробував атакувати 5 польовими. Не скажу, що вдалося відігратися до нічийного результату, але завдання налякати рятувальника до заїкання голами Владислава Грибачова і його тезки Таранченка футцентр «Сумдеу-2» таки вирішив. Вельми непроста і надзвичайно необхідна перемога лідера зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини над одним з аутсайдерів з мінімальною різницею у рахунку 4-3. Між парою лідерів 4 очки, але «Лекс» ВСК «Сумбут» у запасі матч 9-го туру проти «Сумихімпрома» СДПУ. Останній у 12-му турі зустрінеться з дублем футцентра «Сумдеу» і навряд чи цей матч для команди заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка стане гарантованим шансом здобути 4-ту перемогу у сезоні. Одноосібний лідер зустрінеться з одноосібним аутсайдером, а відтак найцікавішим протистоянням 12-го туру буде поєдинок «Технологія» «Лекс» ВСК «Сумбут», від результату якого багато в чому залежатиме конфігурація чільної трійки команд в турнірній таблиці. Назвіть це матчем смерті або ж битвою титанів вищої ліги АФС, однак важливість результату цього матчу для визначення переможця зимового сезону аж ніяк не зменшується. Сервіс «Люкс» проти «Динамо». Силовики поступалися лідеру одним очком, маючи поразку і нічию у пасиві проти двох нічиїх у перевізників.
Перший тайм вельми обережний. Обидві команди розуміли ціну помилки, а тому гол відбувся, але лише один, і оформив його на 15-й хвилині у ворота динамівців Ярослав Боріщик. Ледь почався другий тайм, як сервіс «Люкс» завдяки влучному удару Ярослава Бикова подвоює свою перевагу, однак за 20 секунд Роман Тетявкін скорочує різницю у рахунку. На 31-й хвилині Олександр Сорока, стоячи спиною до воріт перевізників, спромігся з розвороту вразити їх, пробивши п'ятою і встановивши рівновагу, яка радувала скоріше «Динамо», аніж сервіс «Люкс». Довгих чверть години команди не могли змінити цифри на табло, аж от на 46-й автор дебютного голу у цьому матчі Ярослав Боріщик завершив фланговий ривок до воріт «Динамо» підступним ударом під ближню до нього стійку, і сервіс «Люкс» знову веде у матчі 3-2. На останніх секундах «Динамо», граючи п'ятьма польовими, мало 100, ні, 200, знову ні, 300-відсотковий момент, аби видряпати у суперників очко за нічию. Але то був день сервіс «Люксу» 3-2 на користь перевізників, які здобувають 10-ту чи не найважливішу перемогу у сезоні. До завершення сезону командам вищої ліги лишилося зіграти матчі двох турів. У 13-му на сервіс «Люкс» знову чекає вельми нелегке випробування – матч з «Граномом», який у поєдинку 12-го туру переміг «Грифона» 5-3. «Динамо» має брати 3 турнірні очки у зустрічі з одноосібним аутсайдером, якщо, звичайно, «Інтернешнл» з'явиться на гру. Середняки турнірної таблиці зіграють між собою, але на боротьбу за нагороди результати цих матчів не вплинуть. За перші березневі дні команди першої ліги Асоціації футзалу Сумщини встигли зіграти як пропущені матчі, так і календарні поєдинки. «Форза» розгромила «Мединськ» 6-1, а потім зазнала поразки 2-3 від «Спартака». «Автомобіліст» впевнено взяв гору над «Арсеналом» 6-2, після чого зі ще більшою перевагою 8-2 переміг «Ярославну». Останнє намагалася реабілітуватися у зустрічі з «Оріоном», але не склалося – 3-5. Двох поразок зазнав «Мединськ» – 1-9 від «Агросвіта» і 3-6 від «Олімпіка». Останній ще й засмутив мандрівників з «Бонвояж» з рахунком 2-1. «Спартак» схоже на те відсотків на 90 з перемогою у сезоні. А от щодо срібла і бронзи, то ситуація з неївною кількістю зіграних матчів ускладнює роботу футзальних аналітиків. Теоретично навіть «Тріумф» зможе втрутитися у боротьбу за один з комплектів нагород, так що не будемо поспішати з висновками. Тим більше, що у 18-му турі пари суперників складають команди, що знаходяться на протилежних кінцях турнірної таблиці. Сюрпризи не прогнозуються, але цілком можливі. Президент ПФК «Суми» Сергій Ващенко, який декаду тому, нагадаю, повідомив про зняття команди з розіграшу у першій лізі, вдруге здивував футбольну громадськість новиною про те, що він, виявляється, домовився з президентом ПФЛ Сергієм Макаровим про продовження виступів команди у першому футбольному дивізіоні. Далі пафос про дух команди, про привабливість для спонсорів, за кошти яких має утримуватися футбольний фантом, про календар весняних матчів. Словом, «Фігаро» відпочиває, і сприймати слова цього непослідовного функціонера слід з надзвичайною обережністю. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок березня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті ATV-Sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!